Вітання всім глядачам по той бік екрану. В ефірі традиційно в цей час на каналі М-Студіо «Громадський контроль». І сьогодні тема нашої програми, мабуть, буде актуальною для категорії населення працездатного віку, адже поговоримо ми про умови праці та все, що з ним пов'язано. Допоможе розібратися цьому гість нашої програми, перший заступник начальника управління Держпраці в Закарпатській області Василь Грицик. Василь Іванович, вітаю вас. Ну і, мабуть, для початку розкажіть нам, будь ласка, про функції, які виконує ваше відомство. Ну, Державна служба України з питань праці створена у 2015 році. Управління Держпраці в Закарпатській області, зокрема, є територіальним підрозділом. Діємо ми відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 96 від 11 лютого 2015 року. До основних завдань і задач, які поставлені перед Держпраці і перед управлінням, зокрема, це є реалізація державної політики у сферах промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, поводження з вибуховими матеріалами, здійснення державного гірничого нагляду і, серед іншого, це здійснення державного нагляду за додержанням законодавства про працю. Інші всі функції, повноваження, права передбачені у цій постанові, яку будь-хто може зайти в мережу інтернету, відкрити і почитати, що більше стосується повноважень інспекції управління Держпраці в Закарпатській області. До цього часу, це до 2015 року, діяла і Державна інспекція України з питань праці, і Державний комітет України по нагляду за додержанням законодавства про охорону праці, або колишній Держнагляд охорони праці. У зв'язку з реформою, яка відбулася у державних органах влади, було об'єднано ці державні органи і утворилася Державна служба України з питань праці, ну і, зокрема, кожна область має територіальний підрозділ, у кожної області є управління. Що потрібно знати людині при офіційному оформленні на роботу? Ну, насамперед, хочу сказати наступне. Питання оформлення на роботу найманих працівників наразі перебуває на особливому контролі. Воно є надзвичайно актуальним і перебуває в полі зору управління Держпраці в Закарпатській області. Що потрібно знати працівнику перед тим, як офіційно оформитися на роботу? Ну, однозначно є стаття 24 Кодексу законів про працю, яка зобов'язує роботодавця не допускати до роботи найманого працівника без оформлення трудового договору. Перед тим, як оформити трудовий договір, працівник зобов'язаний подати паспорт, копію трудової книжки, довідку про стан здоров'я у разі потреби, диплом або документ про освіту, а також інші документи у разі необхідності, що підтверджують факт кваліфікацію і передбачені для надання цих для оформлення трудових відносин. Однозначно роботодавці в теперішніх умовах, і ми, я думаю, пізніше до цього повернемося, стараються різними методами і способами десь затягнути час, не оформляти, говорити, що потрібен якийсь випробувальний термін для того, щоб або стажування. Це все передбачено Кодексом законів про працю України, в тому числі випробувальний термін так само встановлюється, але при умові укладення трудового договору він може становити від 1 до 3 місяців для різної категорії працівників. Одно, що хочу зауважити, що при оформленні на роботу працівників ні в якому разі найманий працівник не має погоджуватися на отакі якісь незрозумілі умови праці або, як пропонують роботодавці, деякий час попрацюєш у мене так, я тобі буду платити заробітну плату без якихось податків, без нічого, ти будеш її мати більше, але будеш спокійний, що ти її будеш мати. Це все неправильно, тому що від цього працівник не захищений жодним чином, бо в будь-який момент роботодавець може відкрити двері і показати на вихід, і казати, ти мені більше не потрібен. Сьогодні, на жаль, частим явищем є так звані зарплати в конвертах. Розкажіть, будь ласка, чим це загрожує самому працівнику та чи несе якусь відповідальність роботодавець? Почнемо з працівників. Це один із самих негативних наслідків для працівників, який може за собою нести нелегальне працевлаштування, це втрата пенсії у майбутньому повністю. З жовтня 2017 року набула чинності пенсійна реформа, де нарахування пенсії буде відбуватися за фактично відпрацьований період, тобто якщо працівник має страховий стаж, відповідно буде розмір пенсії. Чим більша заробітна плата, чим більший страховий стаж, відповідно і тим більше буде розмір пенсії. На жаль,
багато працівників з практичного досвіду, я вже можу так сказати, говорять так, я хочу жити сьогодні. І особливо не задумовуючися на завтра, на післязавтра. Мені треба сьогодні хліб купити, мені треба дітей сьогодні кормити, але завтра теж прийде. І згадають і мої слова, і нашу роботу пророблену, але це вже буде пізно. Є там певні моменти, це пенсійний фонд може додатково розповісти про можливість докупити стаж, але там обмежений якийсь період стажу. Але вернути все назад неможливо. Крім того, які негативні наслідки можуть мати для працівника неофіційні трудові відносини? Перше, працівник не може претендувати на належну оплату праці у розмірі, що передбачено законом, тобто у розмірі мінімальної заробітної плати. Роботодавець, як хоче, таку може платити. Працівник повністю позбавлений усіх прав і гарантій, передбачених законом, кодексом законів про працю. Це і відсутність права на щорічну відпустку, на лікарняний, на допомогу по безробіттю, на допомогу у разі нещасного випадку на підприємстві. Як я вже зазначив, у будь-який момент працівник може бути просто не попрошений вийти, а просто вигнаний з того робочого місця, і роботодавець, нічим не перестраховуючися, розірве таким чином трудові відносини, і працівник зупиниться на вулиці. В кінці кінців такий працівник може прийти сюди до нас, але це вже буде пізно, бо у випадки встановлення факту трудових відносин можливо лише у судовому порядку відповідно до 232 статті. Стосовно відповідальності роботодавця, тут два моменти є. Якщо працівник працює неофіційно, роботодавець так само не застрахований від його якихось негативних дій. Якщо це десь сфера торгівлі, такий працівник, знаючи, що він працює неофіційно, може і нагрубити, може зробити якусь розтрату, крадіжку, якісь інші негативні моменти. Це з однієї сторони. З іншої сторони, законодавством зараз значно посилено відповідальність за порушення цього сегменту трудових правовідносин. Зокрема, є три види відповідальності – це адміністративна, кримінальна і фінансова відповідальність. За адміністративною відповідальністю передбачено складання адміністративного протоколу на керівника або на посадову особу, який допустив до роботи неоформленого працівника. Такий протокол надсилається на розгляд до суду. Суд вже в процесі розгляду може прийняти рішення і накласти на таку особу штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. Кримінальна відповідальність, так само це стаття 172, передбачає посилену відповідальність за порушення цього сегменту трудових правовідносин. Там можливо відповідальність до 34 тисяч гривень у разі доведення цих фактів. Ну, це вже слідчі дії проводяться, правоохоронні органи направляють обвинувальний висновок до суду, так само рішення приймає суд. Наразі одна із таких самих жорстких відповідальностей – це фінансова відповідальність, передбачена статтею 265 Кодексу законів про працю України. Зокрема, за допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, відповідно до абзацу 2 частини 2 статті 265, такий роботодавець, юридична особа або фізична особа-підприємець несе відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Кожний раз, коли збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відповідно і збільшується розмір штрафної санкції. На сьогоднішній день це 3723 гривні мінімальна заробітна плата, відповідно 111 690 гривень за одного працівника, відносно якого скоєно таке порушення, тобто працівник, який не допущений, який допущений до роботи без оформлення трудового договору. Хочу зазначити наступне. Управління Держпраці в Закарпатській області, Державна служба України з питань праці в Закарпатській області не є каральним органом. Ми не переслідуємо мету знайти, покарати, накласти штрафні санкції, зробити людині або керівнику того підприємства, де працюють такі люди, якісь некомфортні умови. Ми багато працюємо над профілактикою таких порушень. Зокрема, в нас запроваджений інформаційно-консультативний пункт. Ми розробили брошурки, такі пам'ятки для найманих працівників, для роботодавців, де прописано права найманих працівників, їхні моменти, якщо будуть працювати неоформлені. Так само прописані і штрафи для роботодавців у разі допуску працівників до роботи без оформлення трудових відносин. Така робота дала свої плоди і впродовж першого кварталу 2018 року, за інформацією Державної фіскальної служби, за наслідками наших профвідвідувань, за наслідками нашої роботи, роботодавці області, ми зробили таку коротеньку
такий аналіз проведеної нашої роботи, і роботодавці оформили 788 найманих працівників, тобто за результатами профвідвідувань без застосування якихось фінансових санкцій. Але ми нетерпимі і ми не будемо з ніким вагатися у разі виявлення таких порушень. І хочу зазначити наступне. Ми аналізуємо всю інформацію, яка надходить до нас із управління Пенсійного фонду, з головного управління Державної фіскальної служби, а також з інших джерел, доступ до яких не обмежений, в тому числі із засобів масової інформації, з інтернету, від звернень громадян. Ми аналізуємо цю інформацію, якщо ми бачимо ризики, і ми прораховуємо всі ці моменти, де ми вже були, і все рівно є сигнали з того підприємства, поступають від того підприємця, що там все рівно використовується наймана праця, ми йдемо туди, ми робимо інспекційні відвідування, фіксуємо такі порушення, вживаємо заходів відповідно до наданих повноважень. На сьогоднішній день у нас вже є виявлено з початку березня 21 неоформлений працівник, це до квітня, і вже маємо на перших числах травня ще 9 таких неоформлених працівників. Тобто, ну, як я вже зазначив, ми не хочемо нікого лякати, ми робимо свою роботу. Одне, що потребує від роботодавців, чітке дотримання вимог закону. Належні умови праці, мабуть, один з основних чинників на підприємствах, установах та організаціях. Розкажіть, будь ласка, якими вони повинні бути згідно законодавства про охорону праці? Відповідальність за створення безпечних і нешкідливих умов праці на підприємстві покладається на роботодавця безпосередньо. Але це не означає, що працівник сам має нехтувати цими вимогами. Є відповідні інструктажі, є відповідні посадові інструкції, де працівники ознайомлюють із умовами праці, які на їхніх робочих місцях знаходяться. В разі порушення вимог законодавства про охорону праці відповідальні особи несуть відповідальність, встановлену чинним законодавством. Є 41 стаття Кодексу України про адмінправопорушення. І ми так само реагуємо, ну це вже інша частина управління, є інспектори з питань праці, інспектори з питань охорони праці здійснюють нагляд за цим спектром трудових правовідносин. Чи несе відповідальність та яку в разі затримки заробітних плат, чи врегульовано це питання на законодавчому рівні? Відповідно до частини 1 статті 115 Кодексу законів про працю України та частини 1 статті 24 Закону України про оплату праці встановлені чіткі строки виплати заробітної плати. Зокрема, виплата заробітної плати проводиться 2 рази на місяць, не менше 2 разів на місяць, через проміжок часу, який не перевищує 16 календарних днів, та не пізніше 7 числа місяця наступного за звітним. Тобто, заробітна плата, ми зараз у травні, перша частина заробітної плати повинна бути виплачена до середини травня, повністю виплата заробітної плати за травень повинна бути здійснена до 7 червня. У разі порушення з цих строків так само є відповідальність за ці всі моменти. І я хотів би також зазначити, що на сьогоднішній день всі підприємства Закарпатської області, які мають заборгованість із виплати заробітної плати, нами пропрацьовані, неодноразово пропрацьовані. Але певна категорія підприємств – це підприємства державної форми власності, це підприємства агропромислового комплексу, на яких лише силами управління і силами вжитих заходів заборгованість погасити не вдасться. Бо є певні моменти, підприємства, які не підлягають продажу, підприємства, які тривалий час мають цю заборгову заробітну, не здійснюють жодної фінансово-господарської діяльності. В такому випадку ми робимо свою роботу, скеровуємо матеріали до правоохоронних органів, є відповідна обласна комісія по заборгованості з виплати заробітної плати. Кожного разу ми приймаємо участь у засіданні цієї комісії, доповідаємо про виконану роботу. І в цій частині я би хотів зазначити, так само є відповідальність керівників і адміністративна. Ну, адміністративна тут трошечки менша, там йде штрафна санкція за порушення строків виплати заробітної плати від 510 до 1700 гривень. Є кримінальна відповідальність, це 175 стаття Кодексу законів про працю України. Там так само визначена певна відповідальність, але ще передбачено так, що у разі погашення заборгованості з виплати заробітної плати до моменту розгляду справи в суді керівник на керівника жодні якісь негативні наслідки не покладаються. Є фінансова відповідальність, це абзац
третій частина, друга статті 265 Кодексу законів про працю України, там за порушення строків оплати заробітної плати на період більше місяця суб'єкт господарювання, юридична або фізична особа, несе відповідальність у розмірі штрафу, у розмірі у вигляді мінімальної заробітної плати, в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Тобто на сьогоднішній день це 11 тисяч і більше гривень. Як часто працівники управління Держпраці навідуються до роботодавців? Якщо ми говоримо про питання охорони праці, то перевірки цих правовідносин здійснюються відповідно до річного плану. Цей план, графік, розміщений на офіційному сайті управління Держпраці в Закарпатській області, де будь-який керівник може ознайомитися з ним і бачити, коли у нього буде проведена відповідна перевірка. Стосовно перевірок з питань додержання законодавства про працю, трошечки механізм інший. Є постанова Кабінету міністрів України номер 295 від 26 квітня 2017 року, якою чітко прописано порядок здійснення інспекційних відвідувань. Зокрема, там визначені підстави для проведення інспекційних відвідувань, визначені строки, визначений сам механізм і його реалізація. Стосовно перевірок додержання законодавства про працю, будь-яких обмежень у кількості візитів інспекторів праці на підприємство немає. Крім того, що ми керуємося законодавством України, є ще міжнародні акти, які регламентують питання додержання законодавства про працю. Це, зокрема, Конвенція міжнародної охорони праці про інспекцію праці у промисловості і торгівлі номер 81 і Конвенція про інспекцію праці в сільському господарстві 129. Відповідно до статті 16 цієї конвенції, які, до речі, ратифіковані Верховною Радою України, підприємство відвідується так часто і так ретельно, як це необхідно для застосування відповідних законодавчих положень і їх дотримання. Тому є такі підприємства, які ми взагалі не перевіряємо. Якщо звідти не надходить ніяка інформація про порушення, підприємство офіційно працевлаштовує всіх працівників, платить за них відповідні податки, загальнообов'язкові платежі, звітується про це все у відповідній інстанції до Пенсійного фонду Державної фіскальної служби, звернень, скарг на адресу управління не надходить, такі роботодавці працюють в межах закону і ми фактично їх не перевіряємо. Але якщо ці всі норми не дотримані, якщо до нас приходять відповідні звернення, то ми можемо сьогодні перевірити по одному зверненню, завтра перевірити по іншому зверненню. Тобто будь-яких обмежень в частині проведення перевірки додержання законодавства про працю немає. Як опікуєтесь тими працівниками, які наразі проходять військову службу? Так, є у нас оцей розділ, за яким ми також здійснюємо нагляд. Зокрема, частина 3 статті 119 Кодексу законів про працю України зобов'язує роботодавця зберегти за працівником, призваним на строкову військову службу, на військову службу за контрактом, зберегти місце роботи і середній заробіток. На сьогоднішній день на території області склалася така ситуація, що практично всі роботодавці дотримуються цих законодавчих положень і звільняють, не звільняючи з роботи, а просто увільняючи на період виконання громадських обов'язків, тобто на період військової служби, таких працівників відпускають на місце служби, за ними зберігається місце роботи, середній заробіток. У разі виявлення порушень також передбачена відповідальність відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, відносно якого скоєно таке порушення. Тобто ми стараємося, крім того, щоб десь іще йти перевіряти і доказувати у такому вже адміністративному вигляді правоту працівників таких, які постраждали від роботодавців, ще шляхом роз'яснення. Ну, в цій частині також ведеться робота, але вона на належному рівні. Додаткових коментарів не потрібно. Ну і на завершення нашої розмови, на що саме хотіли би ви ще акцентувати увагу наших глядачів? Ну, вся інформація стосовно діяльності управління є на нашому офіційному сайті. Офіційний сайт управління Держпраці в Закарпатській області. Стосовно звернень працівників, звернення можуть бути надіслані сюди безпосередньо у управління за адресою міста Ужгород, вулиця Минайська, 16.
На території практично кожної адміністративно-територіальної одиниці по районах у нас є свої інспектори. Інспектори, робоче місце їх тут, але так сталося, що вони і проживають там за місцем території, і здійснюють нагляд за додержанням законодавства про працю на тій території. Будь-хто, хто знаходиться, хто проживає, от, зокрема, Тячів, Рахів, Хуст, не обов'язково мусить їхати сюди для отримання якоїсь консультації. Є інспектори праці, є на, як я вже сказав, на нашому сайті є їхні контактні дані, можна побачити, хто, де, за яким здійснює діяльність. Але крім цього, є ще, як ми почали говорити про заробітну плату в конвертах, про нелегальну зайнятість, є на нашому сайті можливість повідомити про факти використання найманої праці без оформлення трудових відносин. Там є передбачене спеціальне посилання, спеціальне віконечко, де кожний, хто має бажання, може залишити такі повідомлення. Зразу хочу зазначити, що звернення або джерело будь-якого звернення – це є виключно службова інформація, вона не підлягає розголошенню. Тобто будь-хто до нас звертається, в процесі обробки інформації, це є закрита інформація, це лише для нас. Інспектор праці, який здійснює інспекційне відвідування, він отримує направлення на проведення інспекційного відвідування і здійснює свою роботу вже безпосередньо із роботодавцем. Однак, що стосується, що би ще можна додати на завершення нашого діалогу, початок літніх канікул. Багато зараз молоді, яка шукає тимчасові заробітки, і роботодавці, можливо, цим нехтують, там на 2-3 місяці ти молодий, тобі то заробиш там собі на сигарети, чи на морозиво, чи на що ще ти збираєш, достатньо тобі там без оформлення. На жаль, вони помиляються, такі роботодавці, і так само ми такі моменти будемо пресікати досить жорстко. Є можливість, є строкові трудові договори, є певні моменти, які так само регламентують якраз додержання законодавства про працю відносно вказаної категорії працівників, тобто неповнолітніх, обов'язково оформляти з ними трудові договори, обов'язково цю категорію працівників я би попросив не погоджуватися на такі неоформлені трудові відносини. Зокрема, можливо, навіть залучення працівників до робіт у будівельній галузі, це взагалі роботи з підвищеною небезпекою. І тому одне, що саме головне, у разі вступлення в трудові відносини, оформляти належним чином трудовий договір і дотримуватися вимог закону. Ну що ж, мені залишається подякувати вам за конструктивну розмову. Надіюся, нашим глядачам вона допоможе в майбутньому. А я нагадую, з вами була програма «Громадський контроль». Залишайтесь на каналі М-Студіо. До наступних зустрічей.